Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» понеділка, 19 вересня та минулих вихідних. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Недільна негода додала роботи рятувальникам. У Коломиї збирають допомогу для сестер, в яких обвалився житловий будинок. Громадянам, котрі виїжджають за кордон на постійне місце проживання, пенсії в Україні не виплачуватимуть. У Коломиї відбувся благодійний концерт оперних співаків Софії Соловій та Миколи Губчука. Про це та інше більш детально далі. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Марківці. Легковий автомобіль з'їхав із проїжджої частини, перекинувся та допустив наїзд на електроопору. Рятувальники деблокували водія із салону автомобіля та в стані середньої важкості передали медичним працівникам. Негода вихідними додала роботи рятувальникам. Внаслідок інтенсивних опадів та поривів вітру подекуди сталося підтоплення ділянок житлового сектору. Рятувальникам доводилось відкачувати воду. Також вони надавали допомогу по розрізанню повалених дерев у Івано-Франківську, Коломиї та Городенці. В період з 17 по 18 вересня на території Івано-Франківської області спостерігалося погіршення погодних умов, а саме опади у вигляді дощу, а також шквалисте посилення вітру. В результаті опадів відбулися поодинокі підтоплення наземних ділянок територій, підвальних приміщень, будівель, а також спостерігалися повалені дерева на території Івано-Франківського та Коломийського району. Рятувальниками головного управління ДСНС в області спільно з підрозділами місцевої пожежної команди, добровільної пожежної команди, комунальної установи Івано-Франківської міської аварійно-рятувальної служби здійснено 19 виїздів для надання допомоги населенню та ліквідації наслідків ускладнення погодних умов. З них 10 виїздів на розрізання повалених дерев, 9 виїздів на відкачування води з підтоплених ділянок дворогосподарств, також приміщень та будівель. Також відкачано воду з одного житлового будинку, 13 гаражних приміщень, 5 підвальних приміщень та 3 дворогосподарств. В основному це в місті Івано-Франківськ, по вулиці Миру, Любачівського та по вулиці Калузьких шосе. Всього відкачано понад 1300 метрів кубічних води. Постраждалих внаслідок негоди немає. До проведення робіт було залучено 21 із техніків та 48 рятувальників. Також працювала мобільна оперативна група районного управління ДСНС. Наразі опади припинилися по всій території області. Спостерігається спад рівня води в річках. Тільки в річці Дністер є підйом води за рахунок добігання вод з навколишніх річок. Також у гірській місцевості спостерігається погіршення погодних умов, а саме випадання снігу, зниження температури та посилення вітру. Тому просимо утриматись на період ускладнення погодних умов від походів у гори. Нехтуючи застереженнями рятувальників щодо ускладнення погодних умов, туристи і надалі вирушають у гори, шукаючи пригод, а рятувальники змушені шукати їх. Під час руху туристичним маршрутом у лісовій місцевості поблизу гори Пожежевська на території Надвірнянського району втратили орієнтир та заблукали два чоловіки 1995 та 2000 років народження – жителі міста Київ та міста Краматорськ. Рятувальники пошуково-рятувального відділення поста «Заросляк» знайшли заблукалих, надали теплий одяг та гарячий чай та супроводили у задовільному стані до спортивної бази «Заросляк», звідки вони вирушили до тимчасового місця проживання. Рятувальники відшукали заблукалого грибника у лісовому масиві поблизу села Поляниця Надвірнянського району. Орієнтир втратив мешканець Києва 1954 року народження. Рятувальники відділення Ворохта знайшли заблукалого туриста та супроводили до автодороги в напрямку села Поляниця, де чоловік залишив свій автомобіль. В задовільному стані направився до тимчасового місця проживання. Губертині в закинутій будівлі коза застрягла серед бетонних плит, а при спробі її вивільнити застрягла також її господиня. Рятувальники вивільнили жінку та тварину, які застрягли між бетонними плитами. Ні господиня, ні її тварина не постраждали. У Коломиї збирають допомогу для сестер, у яких обвалився житловий будинок. Надія і Світлана залишились без даху над головою 12 вересня. За попередніми даними, стався вибух газу. Поліція Прикарпаття розпочала розслідування. Тим часом родичі і сусіди потерпілих сестер зініціювали збір коштів на нове помешкання для дівчат.
Жителі вулиці Глибокої досі оговтуються після нічного вибуху. Надія Люклян, одна із потерпілих сестер, у той момент була вдома. Кімната, у якій вона спала, чи не єдина, що більш-менш вціліла. Дівчину з другого поверху евакуйовували рятівники. Наразі нам треба, напевно, придбати хоч якесь елементарне житло для них, тому що, якщо подивитися так візуально, хата, на мою думку, не підлягає ремонту чи там реставрації, адже порушено все-все-все в ній. Тому я вас дуже прошу, допоможіть. Родичі та сусіди вже взялися допомагати дівчатам, адже грошей на відбудову оселі у тих немає. До того ж, Світлана, одна із сестер, має розсіяний склероз. Тож на зборах вирішили придбати для потерпілих нове житло. Кажуть, руйнування такі, що відновити цю будівлю навряд чи вийде. Ситуація, звичайно, жахлива. І ми, як сусіди, звичайно, від себе все зробимо. Але цим дівчатам дуже просимо. Вибачайте, вони лишились без мами. В тата інша сім'я. А дівчатам треба допомогти. Вони лишились голі, босі, просто в лосі. Готові допомогти і в міській раді, зазначає депутатка Леся Белявська. Та часу це забере чимало, адже на зруйнований будинок немає всіх необхідних документів, у тому числі права власності. При належних процедурних моментах, коли фахівці, тобто і поліція, і пожежники дадуть висновки, коли буде проведено розслідування, коли достеменно вже буде зібрано пакет документів, тільки тоді буде висновок і тільки тоді ми можемо говорити про реальну картину. Ми будемо допомагати, і сусіди, от сказали, включиться збір коштів, але ми би просили, є відкритий картковий рахунок, щоб громада, ми дуже добре віддаємо собі, знаємо, військовий час, стільки важливих є речей, але ці дві сестри не можуть лишитися під голим небом. Іде зима. І знову ж таки повторю, поки підуть якісь кошти, вже потрібно жити. Щоб у сестер знову з'явився дах над головою, потрібна чимала сума. Рідні та сусіди закликають долучатися всіх небайдужих. Для допомоги відкрито рахунок на ім'я однієї із сестер – Надії Люклян. Реквізити – 53-75-41-14-19-74-58-28. Повномасштабна війна вплинула на ще одну сферу наповнення державної казни фінансами, а саме продаж державного майна. Адже всі оголошені аукціони були скасовані. Згодом до парламенту подали законопроект, який передбачав зміни щодо права приватизації в умовах воєнного стану. В кінці серпня зміни до закону щодо держмайна були підтримані депутатами Верховної Ради і з початку вересня приватизація об'єктів державної власності стартувала, але вже за новими правилами. Певним чином спрощує умови для потенційних покупців-інвесторів, особливо в частині, коли купують єдині майнові комплекси державних підприємств. Це стосується правонаступництва щодо певних вид ліцензій, дозволів, які були оформлені на підприємства і які по старому законодавство необхідно було практично заново покупцю переоформлювати на нову юридичну особу, яка придбала державне підприємство. Зараз воно практично автоматично переходить до нового власника і він може починати роботу, вкладати кошти і продовжити здійснювати діяльність, яка була певним чином ліцензована чи сертифікована. Під час воєнного стану також спрощено отримання дозволу антимонопольним комітетом на придбання державних підприємств. Тобто, якщо раніше це займало декілька місяців, то на сьогодні, якщо підприємство працює у збуток, чи взагалі не діючий, виставлений на продаж, дозволу антимонопольного комітету не потрібно. Це, в свою чергу, сприяє швидкому залученню інвестицій у підприємство, відновленню його роботи, створенню нових робочих місць. Саме так на Прикарпатті мало статися з Івано-Франківським котельно-зварювальним заводом та комбінатом хлібопродуктів. Їх виставили на приватизацію, і державна казна поповнилася б новими коштами від продажу. Однак аукціон не оголошено через наявність податкової застави. Приватизація стримується певними законодавчими невідповідностями, а саме наявністю податкової застави. Підприємство не працюючи, наробили боргів до бюджету, була податкова застава, а законодавство не дозволяє продавати, відчужити майно, якщо є податкова застава. Відповідно, виходить такий якби замкнутий круг. Якщо би продати це підприємство, поставити умову, що покупець зобов'язаний погасити
борги перед бюджетом, а ця умова діє на воєнний стан, що ми, яку ми контролюємо виконання цих умов, тоді могли б розблокувати діяльність підприємства і, відповідно, погасити заборгованість перед бюджетом. Скільки вартували б такі підприємства, наразі невідомо. Відбувається їх оцінка на рівні балансової залишкової вартості. Придбати підприємства можуть як резиденти, так і нерезиденти України. Окрім громадян держави-агресора, юридичних осіб, бенефіціаром яких є громадяни Росії, зареєстровані фірми в офшорних зонах. На час воєнного стану в приватизації немає обов'язкової вимоги щодо збереження спеціалізації діяльності підприємств, хоча після війни вони можуть закладатися з огляду на актуальність роботи підприємства. Щодо податкової застави, то такі проблеми існують по цілій Україні. І наразі законодавець готує зміни, які б розблокували процес приватизації підприємств, на яких є податкова застава. Громадянам, котрі виїжджають за кордон на постійне місце проживання, пенсії в Україні не виплачуватимуть. Після такого звернення до пенсійного фонду клієнту востаннє виплатять кошти за наступні півроку. Скільки коломиян скористались послугою, розповіла очільниця установи Галина Григорчук. Ті, які тимчасово в зв'язку з війною виїхали за кордон, вони жодних проблем з виплатою пенсії не мають, тому що Пенсійний фонд України не веде облік осіб, які виїжджають за кордон. І в зв'язку з цим, хто тимчасово виїхав в зв'язку з війною за межі нашої країни, тим виплата пенсії з цієї причини не припиняється. Звичайно, є друга категорія громадян, які вибувають на постійне місце проживання за кордон. В зв'язку з цим тут же облік веде міграційна служба, яка повідомляє нас, або ж сама людина, яка виїжджає, звертається до нас з заявою. І статтею 51 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування у нас передбачено виплата пенсії 6 місяців наперед, тобто з наступного місяця після місяця зняття з обліку. Тобто, якщо я у вересні знімаюся з обліку і виїжджаю на постійне місце проживання, то жовтня місяця за моєю заявою за 6 місяців мені буде виплачена пенсія в Україні. Звичайно, у даному випадку ті, хто виїжджають, вони завжди повідомляють про це, отримують 6 місяців пенсії наперед і потім уже стають на облік як громадяни цієї країни, куди вони виїжджають на постійне місце проживання. На постійне місце проживання на сьогодні в нас не було жодного звернення від пенсіонера. Жодного. Так, на тимчасове місце проживання, тимчасово за кордон, у нас багато осіб поїхало, які вже й дуже, напевно, більше половини наш пенсіонер вже й повернулися. Одиниці, хто залишився, то хто по стану здоров'я, хто до діток. А на постійне місце проживання ми не маємо жодної заяви в зв'язку з виїздом на постійне місце проживання нашої категорії одержувачів пенсії. Акцію «Врятуй бібліотеку Маріуполя» продовжили. Нагадаємо, у Коломиї збирають літературу для книгозбірні імені Короленка, яку вщент розбили окупанти. Директорка бібліотеки Вікторія Лісогор та інші працівники книгозбірні зараз намагаються відновити її у Дніпрі. Для цього їм потрібні книги. Допомагають відновити книгозбірню і в Коломиї. На україномовну літературу для Маріупольської бібліотеки чекають у Коломийській міській публічній книгозбірні, що на вулиці Театральній. Ця бібліотека, вона була дуже гарною, дуже сучасною, її вщент розгромлено. Це бібліотека, яка налічувала близько 100 тисяч фонду. Зараз працівники разом з директором всіляко стараються відновити цю бібліотеку. Їм виділили приміщення у Дніпрі і вони збирають книги. До акції долучаються наші письменники місцеві, які пишуть свої книги і можуть дозволити зробити подарунок маріупольцям. Також звичайні люди, наші читачі, які приносять книги зі своєї особистої бібліотеки. Бібліотекарі сільські, які також приносять свої книги, подарунок, і ми також. Я хотів поділитися з маріупольцями, вирішив подарувати, хай вони знайомляться з нашою історією, з нашим краєм, край, де вони перебувають зараз. Тут є, зокрема, в мене трьохтомник «Моя Україна». Автором є Василь Пилип'юк, відомий фотохудожник, лауреат національної премії імені Шевченка. Але він є наш лауреат Дженис Снятинщини, Селан Воселиця. Це дуже хороше, гарне видання. Ну, у мене є там «Збереглося», я хочу подарувати його маріупольцям, бо це наша Україна, спільна Україна наша. Це видання якраз відображає всю красу нашої землі, нашого краю, наша природа, наші природні чуда. В Коломиї відбувся благодійний концерт оперних співаків. Арії та дуети виконували зірка світової опери Софія Соловій та лауреат багатьох міжнародних конкурсів і фестивалів Микола Губчук. Акомпонувала солістам концертмейстерська Львівської національної опери, заслужена артистка України Наталія Пелех. Більше у сюжеті наших журналістів. Ти не
Софія Соловій виступала на сценах провідних оперних театрів Італії, Іспанії, Люксембургу, Франції, Німеччини, Бельгії, Америки. Та з не меншим задоволенням заспівала і в приміщенні «Сокола» Коломийської малої філармонії. Справді тут надзвичайна акустика, і я вражена, тобто що дізналася, що це приміщення стояло порожнє, і тішуся надзвичайно, що воно відроджується зараз, і я впевнена, що воно буде все краще і краще, і я знаю, деякі плани є, і щоб його відродити так дуже на постійно, тому що я думаю, що Коломия вартує і достойна мати якийсь дуже добрий зал. Художній керівник Коломийської малої філармонії Микола Губчук того вечора виступав разом із Софією на одній сцені. Зізнається, спільний концерт планували ще до війни. Ми дружимо з Софійкою давно, і ми мали спільний концерт років 4 тому у Львові, в Львівському оперному театрі. Також ми мали мати в квітні оцей концерт, що сьогодні відбувся в Коломиї. Теж у Львівському оперному театрі, але в зв'язку з війною я подумав, що раз в квітні ми не змогли дати там цей концерт, то чому б його не дати на сцені філармонії? В той момент в квітні я ще не знав, що буде філармонія в Коломиї, тому не планувалось такого, а зараз вийшло. Моцарт, Белліні, Доніцетті, Штраус, Мейтус, Скорик. Артисти представили коломиянам зарубіжну та українську класику оперного мистецтва. Виконували як арії, так і дуети. Мої враження неймовірні, тому що така музика лунає в Коломиї вже тепер, відколи відкрилася філармонія, все частіше та частіше. І я радий та пишаюся тим, що мій перший учень є художнім керівником і так вдало підбирає номери, так запрошує таких концертуючих, славних, знаменитих співаків. На завершення оперні співаки згадали українських захисників, які героїчно боронять Україну. А на честь свого колеги Василя Сліпака, соліста Паризької опери, який пішов добровольцем на війну і загинув у 2016 році, заспівали його улюблену пісню. На сьогодні, нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК та на його сторінках у соцмережах, а ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!